Нові підходи в навчанні та в лікуванні. Абсолютно унікальний в розвитку та пошуку для всієї України Одеський національний медичний університет – потужний навчальний заклад, член Міжнародної та Європейської асоціації університетів, активний член Приморської медичної асоціації університетів, лідер реформування медичної освіти в Україні. 60 кафедр, 48 клінічних баз. За роки існування тут склалися і продовжують успішно діяти відомі науково-педагогічні школи, що принесли університету світову славу і продовжувачами яких сьогодні є провідні вчені – майже 700 кандидатів наук та професорів. Увага! ОНМЕДу оголошує новий набір на 2022-2023 навчальний рік. За спеціальностями – медицина, стоматологія, фармація, промислова фармація. Умовами прийому, а точніше змінами до умов прийому, які нещодавно вийшли і були підписані Міністерством освіти і науки України і юстовані. На базі цих змін було зроблені правила прийому до нашого університету. Строки дійсно дещо змінені. Початок прийому заяв та документів буде відбуватись 29 липня. Ті вступники, які будуть вступати до нас на основі національного мультипредметного тесту або сертифікатів зовнішнього незалежного оцінювання якості освіти минулих років, а це 19-21 рік, вони початок прийому з 29 липня закінчується о 18 годині 23 серпня. Ті вступники, яким передбачено умовами і правилами прийому так звана індивідуальна усна співбесіда, вони повинні надати документи, починаючи з 29 липня і до 18 години 8 серпня. І відповідно з 9 по 16 серпня, відповідно до графіку, який буде затверджений ректором, він же голова приймальної комісії, будуть проходити індивідуальну усну співбесіду. Це деякі категорії осіб, які мають на це право. Список рекомендованих до зарахування за державною формою навчання буде оприлюднений не пізніше 29 серпня. Зарахування таких вступників буде відбуватися 5 вересня. І після цього буде рекомендація зарахування за контрактну форму навчання наших вступників. Це що стосується строків прийому, це змінено. І по-друге, це національний мультипредметний тест. Якщо умовами прийому у нас були передбачені предмети, там українська мова, другий предмет – це математика, і третій предмет на вибір – біологія або хімія або фізика, то в даному випадку вступники, які будуть вступати після 11 класу до нашого університету, вони повинні пройти національний мультипредметний тест трьох предметів – це українська мова, це математика, це історія України. Але дещо послаблені умови прийому, і наразі це, якщо в умовах прийому минулих другий-третій предмет на вступ на спеціальності галузі знань 202 охорона здоров'я були з мінімальним балом 150, то наразі цей бал скасовано, тому правилами прийому на зараз до нашого університету передбачені три предмета 100 балів. Наша держава піклується і про тих абітурієнтів, які зараз вимушені покинути рідні домівки та отримати статус тимчасово переміщених осіб. Не залишилися в осторонь і в університеті. Навіть у такі складні часи ця молодь має можливість вступу до вишу. В нашому університеті складений центр Крим, Україна, Донбас, Україна, відповідно до наказу Міністерства охорони здоров'я та наказу Міністерства освіти і науки України номер 271, який передбачає порядок вступу вступників із окупованих територій. Крім цього,
дані складні часи і Міністерство освіти і науки України, і наш уряд, і науковці, і депутати зараз розробляють порядок прийому вступників на окупованих територій, дещо зі змінами, які будуть передбачені відповідно до цих нових умов прийому, які вийшли. Тобто будуть зміни до цього 271-го наказу. Але попередньо на Міністерстві освіти і науки України з'явилось повідомлення про те, що ті особи, які є на територіях підконтрольних Україні, для них будуть в три сесії, все залежить від того, коли вони зможуть сюди потрапити на цю територію, будуть для них проведені три сесії національного мультипредметного тесту. Ті вступники, які не зможуть попасти на підконтрольну територію, для них міністерство хоче передбачити дистанційну індивідуальну усну співбесіду. Крім цього, ми дочекаємось змін до 271-го приказу, але наразі там написано, що ті вступники з даних територій, які хочуть на контракт, будуть вступати на базі мотиваційного листа. Це що стосується контрактної форми навчання. Що стосується форми за державним замовленням, або це буде, я так розумію, національний мультипредметний тест для вступників, які знаходяться на підконтрольній території, або які не можуть попасти на цю територію, для них буде передбачена дистанційна індивідуальна усна співбесіда. Я хочу зазначити, що в цьому році наказом Міністерства охорони здоров'я, тобто профільним міністерством, відповідно до наказу, нам надано 300 місць за державним замовленням на спеціальність медицина і 5 місць на спеціальність стоматологія. До цього нам давали 2 місця. В цьому році дещо збільшена кількість на стоматологію – 5 місць. Так ми будемо приймати участь в широкому конкурсі. Але міністерством передбачено 300 місць на медицину і 5 місць на стоматологію. Звичайно, одне, якщо ми говоримо за стоматологію, то 5% віддається на квоту 1, 20% віддається на квоту 2, і всі місця – загальний конкурс. Це стосується і спеціальності медицини. Там 15 місць на за квотою 1 і до 30 місць за квотою 2. Квота 2 – це вступники з тимчасово окупованих територій. Гуртожитками всі студенти, всі вступники, які будуть вступати до нашого університету, з гуртожитками будуть забезпечені на 100%. І навіть контрактної форми навчання. Хочу зазначити, що всі освітні програми медицини, стоматології, фармації у нас акредитовані. Відповідно до наказу міністерства, всі вони акредитовані, ліцензовані ці спеціальності і акредитовані освітні програми, тому ми вправі набирати на дані спеціальності і громадян з інших держав. За часи свого існування освіту в ОНМЕДу отримали тисячі іноземних громадян з понад 50 країн світу. Але свій шлях до міжнародного визнання кожен з них починав саме тут. Традиційно ОНМЕДу запрошує на навчання абітурієнтів зі всіх куточків світу. В минулому році, 2021-му, наш університет пройшов акредитацію за стандартами Світової федерації медичної освіти. І в незалежній агенції акредитації рейтингу ми отримали інституціональну акредитацію, тобто ми акредитувалися як заклад освіти, тобто загалом, і акредитували 3 навчальні програми з медицини, стоматології та фармації. Тому це дуже важливе питання, тому що в деяких країнах, зокрема в таких як Ізраїль, основною вимогою для закордонного закладу освіти, де навчаються громадяни Ізраїлю, є якраз наявність такої акредитації за стандартами Світової організації медичної освіти. Тому ми готові приймати студентів з таких стран, як Ізраїль, з таких країн, як країни Європи, як Америка,
Північна Америка, Австралія. В цьому році ми вже провели один набір іноземних громадян, тому що ми з цього року перейшли на дворазовий прийом іноземних громадян. Ми їх набирали, скажімо так, у весняний набір і плануємо відкрити набір іноземних громадян з 1 липня, які в цьому році, оце є особливістю, буде подовжений аж до кінця листопада, тобто до 1 грудня. І в цьому році є зміни процедурні, тому що Міністерство освіти і науки України дозволило приймати іноземних громадян дистанційно. Тобто вони можуть скласти, подати свої документи, отримати запрошення від університету, сплатити всі необхідні там, державні збори, отримати візу і потім пройти дистанційно вступні випробування. Вони будуть відбуватися в вигляді усної співбесіди для цих громадян. Але ще одною особливістю є те, що ми залучаємо до цього процесу партнерську організацію, яка буде знаходитися в країні походження вступника. І представляти собою вона повинна, ця організація, в нас вже є заключені договори з такими організаціями. Це заклад освіти або тестовий центр, який має виконати певні умови для того, щоб, скажімо так, організувати дистанційне випробування для іноземних громадян. І за результатами цих випробувань предмети, з яких вони будуть проводитися, не змінилися, тільки змінився формат цих випробувань. І за результатами цих випробувань іноземні громадяни будуть зараховуватися до нашого університету. Учбовий процес для іноземців відбувається за контрактом двома мовами – українською або англійською. Перед тим, як студент буде вступати на україномовну форму навчання, він повинен, якщо в нього є таке бажання, він повинен ще пройти так звану мовну підготовку на підготовчому відділенні нашого факультету для того, щоб мати змогу спілкуватись і розуміти українську мову в подальшому своєму навчанні. Саме в ОНМЕДу вперше в державі була створена лабораторія для експериментальної клітинної терапії, що сьогодні входить до десятки найкращих генетичних лабораторій Європи. Університетські клініки, де проходять практику студенти, повністю автономні та незалежні від міських лікарень. Відпрацьовують свої навички майбутні лікарі в симуляційних центрах з найсучаснішим обладнанням, де унікальні роботи повністю імітують справжніх пацієнтів. Навчальний процес в університеті ведуть найдосвідченіші фахівці як із фундаментальних медико-біологічних, гуманітарних наук, так і з усіх клінічних спеціальностей. Звичайно, правилами прийому нашого університету передбачено консультативні кабінети. Вони будуть створені в приймальній комісії, ми запрошуємо всіх бажаючих, якщо буде щось незрозуміло щодо оформлення електронного кабінету, до подання заяв, вибору пріоритетності, не тільки до вступу в наш вуз, а й в інші вузи, ми готові завжди допомогти нашим вступникам в оформленні електронного кабінету і поданні заяв. Хочу зазначити, що умовами і правилами прийому передбачено в цьому році до 5 заяв за державним замовленням і до 20 заяв за кошти фізичних або юридичних осіб. Хочу зазначити, що в цьому році, мабуть, у більшості вступників є дуже великий шанс вступити саме до медичного вузу, Одеського національного медичного університету, тому що у них є покликання, у них є велика мотивація бути лікарем, але дещо, може, пустили в математиці або в історії. Напишете на 100 балів, будете допущені до участі у конкурсі. В цьому році є дуже великий шанс вступити. Якщо ти вирішив присвятити своє життя найгуманнішій професії світу та стати лікарем, обирай з найкращих вишів України. Якісна освіта – запорука щасливого життєвого шляху, але найголовніше – врятоване життя та своєчасна висококваліфікована допомога.
З усіх питань звертайся за телефоном 048 723 35 67 та електронною поштою в kodmu@onmedu.edu.ua.